Привіт усім, з вами Алекс, і ви на каналі Let's Play Українською. Сьогодні у нас чергова серія по іграшці Euro Truck Simulator. Ми продовжуємо йти до своєї мети. Хто не подивився наші постійні відео по іграшці, нагадую, що наша мета – це на даний момент близько 100 тисяч євро для купівлі власної вантажівки. Хто буде запитувати, чому я не беру кредит і не дивився попередні серії, наголошу, що ми хочемо дійти до цієї мети саме так, тобто власними силами отримати вантажівку. Так, ну що ж, візьмемо завдання одноразові. Ми минулого разу були в Дуйсбургу. І подивимось, куди ми зможемо поїхати. Можемо в Берлін аж. Тобто це буде ще довший маршрут. 517 кілометрів. І можемо знову новий рекорд так званий побити. Так, можемо в Страсбург. Французький, ми, здається, вже там були. Так, знову в Нідерланди. Не хочу більш Нідерландів. Реймс також вже були. В Великобританію. Ще в Великобританію і в Брюссель. Ну, я не знаю, тут просто якось без варіантів. Ми вже скрізь тут побували, так що нас чекає Берлін і 517 кілометрів. Черговий рекорд. У нас було менше 500 кілометрів, тобто ще не було стільки багато. Надіюсь, що ми вложимось зараз в цю серію. Ось, і отримуємо за це аж 13 916 євро. Звичайно, якщо нормально доїдемо. Будемо ввести кислоту. Тобто це ще спеціальне замовлення. І довге. Ну окей, ну що ж, давайте. Беремо наш DAF XF Super Space і вперед. Так, ось ми вже у вантажівці. Так, зараз у нас 10 година вечора. Ось веземо таку величезну цистерну, досить велику. NBFG. Не знаю, це компанія, напевно, на яку ми працюємо. Ну що ж, заводимо двигун. Так, ось на екрані у нас позначається. Так, заводимо двигун, вже завели точніше, вмикаємо передачу, глянемо ще на вантажівку, ну так, непогано досить, зараз побачимо, як вона нас чи не підведе. Що ж, рушаємо. Я не пам'ятаю, чи ми цистерни вже возили взагалі, чи це ми тільки відкрили їх минулого разу. Здається, ми тільки відкрили їх. Так що, напевно, вперше ми повеземо. Якщо я помиляюсь, то вибачайте, в мене пам'ять куряча. Старість не радість. Ну що ж, їдемо. Так, повертаємо направо. Автобус цей також сюди звертає, так що без проблем. Дорога пуста, тому, я думаю, зможемо собі досить довго не затримуватись десь в якихось корках і тому подібному. Ось тільки би світлофори нас ще пускали. Вони постійно не люблять нас пропускати на шляху. Так. Ось, поїхали. Оце ще проскочив тут. Купив машину і гасає. А забувся права купити нормально. Точніше, купив також і права, однак забувся навчитися їздити на автомобілі. Права вивчити. Правила, точніше. Так, щось я заговорюся трішки. Вечір, замучився.
ну, с 10 до вечора, нам тільки в рейс. Так, і дійсно замучився, я навіть фари забувся увімкнути. Тобто серйозно так. Ще й тільки що дальні фари увімкнув. Погана ідея, звичайно, їздити на ніч по нічні рейси. Спати хочеться, ще й напарника у мене ось немає. Десь пропав він. Приходиться їздити ось так. А тим більше, що аж 500 кілометрів, то тут досить-досить багато. Ось так котимося непогано. Так, зараз нам наліво. Так, ніби нікого немає. Можемо рушати. Дорога абсолютно пуста, взагалі нікого немає. Ну, ось тільки оця вантажівка їхала. Однак вона в іншу сторону повернула. Хоча, наскільки пам'ятаю, тут, як ми їхали сюди, також щось багато не було всього. Ну, як виїдемо на трасу, напевно, зміниться, так що ось поки ми не на трасі, можемо трішки швидше поїхати, щоб нагнати час. Так, у нас є аж 21 година, тобто багато часу, щоб дістатися до пункту призначення. Так, пам'ятаю ось цю розвилку. Ми їхали по ній, але це був день, трішки по-іншому все виглядало, однак ось такий з'їзд був трішки незвичний для таких двополосних доріг. Тому він мені запам'ятався так. Так, кислота, так, у нас? Цікаво. Тому що у нас небезпечний вантаж. Можна, в принципі, увімкнути і дальні фари, оскільки тут нікого немає абсолютно. Нібито нікому не будемо заважати. Ось їдемо під 90, ну, в принципі, можна трішки порушити, оскільки ми нікому не заважаємо. А дорога у нас далека. Ось уже бачимо попереду, зараз буде швидше за все траса, так що от до траси ще трішки під'їдемо, а далі вже скинемо. Ось там уже міст. Так, вимикаємо дальнє світло. І ось повертаємо направо. Зараз цікаво, як тут на трасі, чи таке ж саме. Ну, в принципі, тільки 11 вечора, ще не є ніч. Так, ніби все також тихо, спокійно. Ось ще нікого абсолютно не бачили, ну, крім цієї вантажівки і все. Хоча отже до траси доїхали. Невже така непопулярна дорога то? Так, швидше за все ми зараз з'їжджаємо з траси, так? І знову... Мені здається, якась інша дорога була, коли ми їхали. Можливо, помиляюся. Ось тут навіть з'їзд двополосний. Десь вже ми таке проїжджали. Серйозний такий з'їзд. Знову нікого, нічого. А ось бачимо вже. Щось рухається, рухається. Ні, це все ж траса, я думав, що це не траса. Я вже дійсно повністю забув дорогу, ось не виспався так. На ніч ще їхати. Досить недобре вибраний час, ну,
Робота є робота, що поробиш, потрібно працювати. Хто буде везти, як не ми? Ось бачимо, взагалі ніхто не хоче їхати. Так, треба трішки вже притормозити, не поспішати, оскільки тут у нас вже і радари бувають, які можуть нас покарати за нашу необачність. І досить велику суму заплатити, враховуючи, що у нас кожен євро на рахунку. Ось. Тому якось не хочеться втрачати ці гроші. А тим часом ми вже 100 кілометрів подолали. Тобто п'яту частину дороги ми вже здолали на нашому маршруті. Так, там якийсь кар'єр, чи що це таке? Ні, на карті показує, що це якийсь заправка, там мотель і так далі. Ну, так виглядає просто, от ми ще на підвищенні такому їдемо з дороги. Ще й спускаємося знову. Ну, якщо би була це наша вантажівка, ми б якось економили пальне, ну тут поки що немає куди поспішати. Ось дивіться, з двох сторін одночасно проїхали, легковики обігнали нас. Ну так, ми їдемо ось по другій полосі, оскільки по правій постійно якісь незрозумілі з'їзди, і я постійно кудись в'їжджаю, нікуди не потрібно. Точніше, не встигаю взяти потрібну полосу, і приходиться ось втрачати час, інколи не тільки час, а й цілісність вантажівки і вантажу. Тому от зручніше їхати ось по цих дорогах. Це, не пам'ятаю, здається, Великобританія, чи де були такі нормальні дороги, що не було. Я взагалі британські дороги досить часто згадую. Вони, в них там набагато якось мені зручніше їхати. Ну, звичайно ж, окрім єдиного, це лівостороннього руху і правостороннього керма. А все інше, от самі ще дороги, ну, там продивлятися. Ми вже декілька разів проїхали по їхніх дорогах. Отже, самі дороги, самі там дорожні знаки і так далі. Ось мені подобається, як в них там все зроблено. Ну, навіть від цієї ж Німеччини, по якій ми їздимо. Ось їздимо нібито по німецьких дорогах найкращих, однак щось також не дуже мені це подобається. Ну, ще є в британських дорогах така річ, як обмеження швидкості, в них абсолютно інше. Хто дивився серії, коли ми їздили по Британії, бачили, звичайно, і чули, як я розповідав про... Ну, точніше, першого разу я не знав нічого, пізніше вже поцікавився, що як і до чого. І ось уже наступного разу розповідав про те, чому саме так. Так ось, там з 90 з чимось, 97 чи скільки обмеження, тобто практично 100 можна їхати. Вантажівка, звичайно, вже ж не дотягує до такого, якщо ще щось важке тяжке не тягнемо. Ось. І це набагато зручніше. Досить темно якось спереду. До речі, ось видно ззаді в нас... ще синє небо, а от попереду вже темнота. Хоча перша година ночі, здавалось би, повинно бути скрізь одинаково. Хоч ми їдемо і на схід, ну це логічно. Тобто, що ззаді на захід, і відповідно там пізніше заходить сонце, однак сонця вже давно немає. Так, тим часом у нас дощ вже розпочався. Давно ми на дощ не натрапляли. І такий досить серйозний, я вам скажу. Так, потрібно
крутити трішки наші двірники, оскільки ось у нас ще блискавка тут. А приходжу, аб грому немає. Можливо, просто я не чую його за двигуном. Ну, тим більше у нас в основному вантажівки всі з хорошою звукоізоляцією, ну, більш-менш нормальною, враховуючи, як буває, наприклад, в реальності, то тут непогано, непогано так. Відчуття інколи, що їдеш не в вантажівці, а в якомусь легковику. Такому не найгіршому, звичайно же ж. Так, гроза тут серйозна така. Ось так нас зустрічає столиця Німеччини. Ми, до речі, ще ось в столиці Німеччини то не були. В столицях ми б тільки були, це от в Франції же ж, в Парижі були, коли ми ще в перших серіях, як в них із перших серій їздили. Це ми були в Парижі, потім їздили в Брюссель, в Бельгію, в столиці Бельгії, ще де ми були. Ну і в Нідерландах, звичайно, в Амстердамі були. Тобто ще в трьох столицях були, можливо, ще щось не пам'ятаю. Мені здається, більш ніде. Ну, в Люксембург, я не знаю, як можна назвати, наскільки Люксембург це така країна, де там немає багато що. Ми тобто заїхали, і це був чи Ліхтенштейн. Забув, що це все Ліхтенштейн. Ну, ж кажу, старість, не радість, склероз весь уже. Постійно все забуваю. Ще тим більше ось на ніч, в дорозі на ніч, вже спати хочеться, 2 години ночі, а нам ще їхати, ого-го, 250 кілометрів. До речі, ось тут дорога чомусь, навіть не дорога, а траса освітлена, як бачите. Раніше ось ми їхали, то траса була повністю темна. Можливо, це через те, що ось ми під'їхали до якогось, так розумію, населеного пункту, чи що, ось тут з'їзд, і далі вже цього не буде, хоча так набагато зручніше, коли їдеш собі спокійно. Так. Так, як і я думав, о, тим часом у нас ось радар десь тут захований, ось він. Вдалося мені побачити цю вивіску про радар. Ну, в принципі, ми не порушуємо, так що нам боятись то немає що. Їдемо дозволену швидкість, на дозволеній швидкості, точніше. Я собі поставив в обмеження на 80 і ось так і тянуся помаленьку. Ну, інколи трішки підгазовую, щоб було трішки швидше інколи. Ну, в принципі, ми їдемо по тій самій ж дорозі. Це я там щось запутався, звичайно. Ну, їдемо по тій самій дорозі, от тим часом уже дощ перестав. Ось, і поки ми не доїдемо, що там у нас було, Магдебург, здається, чи що, ось якось так, то, от, тут у нас якийсь населений пункт також, то, звичайно же ж, будемо їхати по тому ж самому, пізніше вже, коли будемо під'їжджати ближче до Берліна, вже тоді буде нова якась дорога, ну, точніше, не то, що нова, ну, ми там ще не бували. Так, уже 200 кілометрів ми подолали, точніше 300, досить швидко, досить швидко. Уже залишилось 180 всього-навсього. Так, і тут у нас якийсь крутий поворот. Це спеціальний поворот для того, щоб там була ця стоянка.
Так, пам'ятаю також, ці, не знаю, їх назвати, мотелі, ось там заправка, там можна автомобілі свої поставити. Ось ми якраз проїжджали, так що у нас ще було це. Тоді означає, що ми ще до Магдебурга не дісталися. Швидше за все, ми в'їжджати в нього не будемо. Я щось так мельком на карті глянув, от як ми продивлялися маршрут, вибирали, точніше, наш маршрут, вибирали, куди ми будемо їхати. Ну, враховуючи, що ось знову світло, то можливо, і ось ще бачимо прямо Магдебург. Ну, однак щось уже попереду десь близько є. Так, можна і прямо повертати. Стахт. Не знаю, що це таке, однак по всій трасі, практично по всій дорозі у нас ось повороти на цей Аустхак. Не знаю, як правильно, взагалі. Навіть близько не знаю такого. Чи це населений пункт? Швидше за все, населений пункт, звичайний знак. Однак назва така незрозуміла. Треба буде якось пошукати, в Google запитати, як правильно називається цей населений пункт, оскільки самому цікаво. І він постійно тут у нас. Так, ще ось прямо бачимо Магдебург. Ну, вже десь поблизу повинен бути. Оскільки ми вже практично маршрут проїхали, залишилося 130 кілометрів. Третя година ночі, чи то ранку вже, половина четвертої, вже світає. Якось рановато. А ось, Магдебург направо. Хоча тут знову пише Аусфахрт. Не знаю, що це таке. Це швидше всього, можливо, по-німецьки щось там з'їзд, чи що, не знаю, не знаю. Тому що якось нелогічно, щоб воно скрізь писало. Швидко світає тут. Ми якраз, можливо, ще от зараз на схід сонця встигнемо. Хоча нам ще їхати 2 години. Ну, в принципі, так, десь до 6, я думаю, можливо, вже сонце буде сходити. Ми їдемо постійно ось на схід. Тобто проїжджаємо практично всю Німеччину з заходу на схід. Ми так, от як коли їхали в Магдебург, це було вже великий такий шмат дороги. Ми поїхали по Німеччині. А це ще далі. Тобто по цій дорозі ми вже не були. Це вже нове для нас. І добре, що якраз тут розвиднілося. Ось бачимо там навіть якісь ці відбійні. Як вона правильно називається? Ось ці відбійники. Трішки незвичні, таких також ще не було. Тут постійно дорога вела трошки по-іншому. Інші ж полоси протилежні. Знову у нас різні горби, так звані, майже гори. І останні 80 кілометрів, в принципі, вже практично. І тут знову у нас освітлено, значить, щось-то у нас буде. Якийсь населений пункт. Не думаю, що ще за 70-80 кілометрів вже освітлюють під'їзд до Берліна, хоча це ж столиця все ж, тим більше величезне місто. Не знаю, як там нам так вдається. Тобто попередні серії там були 300 кілометрів, ми важко так встигали в одну серію. А тут ось 500 кілометрів, більше 500 кілометрів, ми досить непогано так вписуємося в графік. Ось бачимо вже і Берлін значиться на знаках дорожніх. І ось уже, схоже за все, будемо звертати. Так, ось бачимо на карті.
під'їжджаємо до з'їзду. Хоча тут і траса то закінчується, це, напевно, якась спеціальна для Берліна траса, до Берліна. І нам от зараз прийдеться вже залишати це. І ось вже на іншу трасу з'їжджати будемо. Знову цей Ausfahrt. Так, потрібно притормозити. Скільки з'їзд такий знову серйозний, хоча також двополосний. Це, можливо, якась особливість Німеччини, оскільки раніше я таких також досить якось не помічав. Можливо, десь приїжджали, так, але не було їх стільки аж. Ось у нас якась електростанція чи що. І тепер уже будемо їхати на північ, тобто вже не на схід, схід сонця, якщо що, то буде справа. А нам всього 40 кілометрів, ну, схід сонця ми, швидше за все, не застанемо, оскільки половина, ні, вже за 15 п'ята, не знаю, коли тут сонце сходить. Ну, я так розумію, що це літо, уже багато разів ми переконалися, що це саме так. І тому все пошвидше. Ось зараз, напевно, ну, трішки притормозимо. Десь там, швидше за все, сонце вже сходить. Якась куля, вишка. Ось тут уже просто по прямій, точніше, окрема полоса спеціально для Берліна. Ось позначка була ще давно. Я на це давно жалівся також, що ось там погані у них позначки. Ось вже нормальні дорожні знаки, точніше, позначки. Так, ну і під'їзд, як завжди, якийсь ось ось такий. Ось саме такий. Ну, тут всього 10 кілометрів, так що можна спокійно собі їхати. Ну, але знову повернули на схід. 5.12 на годиннику. Знову ці стіни біля доріг. Не знаю, що це таке. Ось, бачимо, вже сонце якраз сходить. Тобто ми всю ніч проїхали, от з 10 вечора, аж до сходу сонця. І ось у нас уже Берлін. Так, я так відчуваю, що тут, напевно, багато всього. У нас буде зараз якісь, можливо, проблеми. А можливо, і не буде. Берлін. Так, я думаю, що ми ще з'їздимо, ось подивимося, що тут ще є. Ну, відкрити. Напевно, повинен в будь-якому випадку бути якийсь автосалон. Зараз направо звернемо. Надіюсь, світлофор нас пропустить, ні? Пропустив на світлофор. Тільки одна позначка, так? Дивно. Я надіюсь, що це автосалон. Хоча, швидше за все, ні. Автомобілів не бачимо, бачимо, пише job.net, так. Автомобілів в Берліні немає. А, ні, от ще спереді є, ну, тобто це вже побільше трішки місця, тобто зразу ми так не проїхали. Ну, чим Берлін славиться? Берлінською стіною. Це не стіна. Бо як ми були в Парижі, то Ейфелева вежа була. Ми бачили Ейфелеву вежу. Висотки різноманітні. Так, зараз наліво повернемо. І вже поїдемо на місце призначення.
Так, з'їжджаємо звиш. О, це автосалон МАН тут. Точно, ось бачимо. Є тут автосалон МАН. Якщо я не помиляюсь, ми здається ще автосалони МАНу не відкривали. Так, що ж ти стоїш? Ну та всіх пропускає. Так, тепер на праву полосу, оскільки нам прийдеться повертати направо зараз. Так, ще світлофор останній. Знову. Такі там номера автомобілів. Хотілося глянути, що там пише. Німецький, ні. У автобуса було. Навіть досить далеко, нічого не видно. Ладно, поїхали. Ось, на шестірку треба було нажати. Я щось камерами не користуюся. Я знаю, що ось в мене є одна камера. Ну, точніше, дві. Ось це з салону, інколи ось за салоном подивитися, що там, як там. У мене не знаю, які камери ще тут є. Знаю, що їх досить багато. Було цікаво просто глянути, які там номера. Можемо тут глянути, ні? Ні, це автомобіль без номерів, автомобіль. І ось, в принципі, усе. Ну що ж, завершили ми свою поїздку з Дуйсберга в Берлін. Отримали аж 13 916 євро. Нічого не порушили, це прекрасно. Рідко коли так буває. Ось, 773 хп ще отримали досвіду і вже маємо 7 рівень. Що ж, давайте ще щось виберемо. Ага, минулого разу ми ось цінні вибрали, це було не ці, а цінні, якщо я не помиляюсь. Так, що би нам взяти ще. Давайте, напевно, обережні ще. Ось, у нас побережності немає. Ще якісь обережні вантажі. Ну і ось так, у нас вже 80 тисяч, тобто ще, думаю, ну, не знаю скільки. 2-3 рейси і у нас буде вже 100 тисяч. І тоді вже приступимо до вантажівки. Тобто, буквально за 2-3 серії вже буде у нас вантажівка. Можливо, звичайно, ми знайдемо якийсь рейс, який там за один раз ми отримаємо 100 тисяч, ну, тут 20 тисяч і там ще якась сума необхідна, щоб було 100, і вже буде у нас необхідно для того, щоб купити власну вантажівку. Ну що ж, на цьому ми і завершуємо. З вами був Алекс. Підписуйтесь на канал, якщо випадково на нього потрапили. Ставте лайки. І до нових зустрічей!